Ну, а якщо Москва не виконуватиме мінські домовленості, це призведе до подальшого погіршення відносин між Євросоюзом і Росією. Про це попередив міністр закордонних справ Франції Жан-Ів Ле Дріан у Москві на спільній прес-конференції з головою МЗС Росії Лавровим. Ле Дріан підкреслив, що його країна залишається прихильником мирного врегулювання кризи на сході України і підтвердив, що Франція разом з Німеччиною продовжить переговори в рамках нормандського формату за участі Києва і Москви.